Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Тема дня». Повертаємося до нашої студії. Поруч зі мною Юлія Ковальчук, координаторка громадського руху «Чесно» у Тернополі. Вітаю. Вітаю, Аню. Отож, власне, говоримо про електронні декларації. Визначимо в топі найбагатших та найбідніших депутатів Тернопільської обласної та міської ради. Ну, я так розумію, що ваша громадська організація почала швидше, ніж НАЗК, аналізувати декларації наших чиновників. На яких критеріях ви зосередилися? Так, тому що по звітах я бачу, що узагальнили, так, і значно спростили для журналістів аналіз декларацій чиновників та депутатів. Ми системно, громадський рух «Чесно», системно займається аналізом декларацій, ще починаючи з 2014 року, коли було складно дістати. Так, коли кандидати в депутати подавали свої декларації в Тернопільську міську виборчу комісію. І це дає змогу нам порівняти динаміку, які були зміни в деклараціях, і ми бачимо, що вони дійсно були. І ми аналізуємо за такими критеріями, це найбагатші депутати, це за рівнем статків, тобто заощадження готівкові, вклади в банках, вклади в статутні капітали підприємств, найбільші доходи, найбільша кількість нерухомості, найбільша кількість земельних ділянок і ті депутати, які заробили за рік нижче, ніж прожитковий мінімум. Тобто такі теж є. Так, найбідніші і безхатченки. І безхатченки. Власне, по районах. Я знаю, що окрім Тернопільської обласної та міської, ви ще аналізували, скільки заробляють в кількох районах депутати. Так. Як ви обирали, які це райони? Ми брали Бережанську міську раду, Кременецьку та Чортківську міські ради. І ми також публікуємо аналітику по цих трьох радах. Так, якщо в нас буде час, то ми повернемося до цих депутатів, але, звісно, хочемо розпочати з найцікавішого. Так, це перші особи області, міський голова Сергій Надал, Степан Барна та Віктор Овчарук, голова обласної ради та обласної державної адміністрації. Ну, давай так, напевно, почнемо з міського голови Сергія Надала. Що цікавого ви в декларації знайшли, тому що я також переглянула, ну, тобто, не надто вона змінилася, ніж минулого року. Що можемо зазначити, що особливого? Ну, почнемо з доходів. У Сергія Віталійовича сукупно з сім'єю разом близько 2 мільйонів гривень доходу. А левова частка – це дохід від підприємницької діяльності дружини, очільника міста, а його, власне, зарплати – 577 тисяч гривень, це в середньому 48 тисяч на місяць. Так, ну, подивилися, це, якщо... я зазначу, що це значно більше, ніж було минулого року. Минулого року, в 2016 році, його зарплата склала 321 тисячу на рік. Тобто, майже чи не вдвічі більше, так? Але якщо ми порівняємо, то дружина заробила втричі, ніж він так, за 2017 рік. Транспортних засобів немає, наскільки я замітила, ні в пана Сергія Надала, ні в його дружини. Так. Що маємо ще, на що варто звернути увагу, чи можемо перейти вже до голови адміністрації? Якщо говорити також про статки, це заощадження готівкові та вклади в банках. Якщо в перерахунку на гривні, також є і євро, і долари, то це 3 мільйони гривень. Ну, так багато чи мало, то на розсуд наших глядачів. Далі Степан Барна, так, голова Тернопільської обласної державної адміністрації, також аналізували. Порівняно з минулим роком майже нічого не змінилося, хіба що дохід близько 500 тисяч за відчуження майна. Так? Тобто на це звернули увагу так, не лише ми, а й деякі громадські активісти. Щодо заробітної плати, він заробляє, напевно, чи не вдвічі менше, ніж міський голова. Чи так, можемо це, ми тут зараз це обумовити? 20 тисяч гривень на місяць, 251 тисяч. Тисяча на рік, і загалом доходи його сім'ї становлять 811 тисяч на рік. Це також левова частка, це дружина, це заробіток дружини. Щодо активів... Щодо статків, це 2 мільйони гривень. Трішки менше, ніж Сергія Віталійовича на мільйон. І Віктор Овчарук, голова Тернопільської обласної ради. Я хочу зразу замітити, що він чи не найперший подав декларацію ще 5 березня. Так. Якщо всі зазвичай подавали 31 березня, це коли останній день подання декларації, то Віктор Вікторович був дуже справний, так, і показав гарний приклад, подав, напевно, найшвидше зі всіх депутатів обласної ради. Що там маємо? Сукупний дохід сім'ї становить 719 тисяч гривень. Щодо зарплати, місячна зарплата в середньому – це 34 тисячі гривень на місяць, як голови обласної ради. І також він займається ще роботою за сумісництвом, має він здійснює медичну практику в другій лікарні. Тобто, якщо ми поставимо
за рейтингом, так, то найменше заробляє голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Це якщо ми говоримо про офіційний заробіток, так, 20 тисяч гривень, далі 34 приблизно тисячі гривень. Це Віктор Вікторович, голова Тернопільської обласної ради, і, власне, майже 48 так, тисяч гривень. Це міський голова Тернополя Сергій Надал. Ну, от так оцінює держава, тому що це ж державного так. бюджету, роботу наших перших осіб краю. Ну, що говорити про от статки, от Віктора Овчарука найменше порівняно з Сергієм Віталійовичем і Степаном Барною, це 397 тисяч гривень за ощаджень, власне, готівкових і вкладах в банках. І ще от хочу зазначити про зарплату мера. Мерів Рух Чесно також аналізував зарплати мерів. І ми завжди наголошуємо на тому, що мери – це топ-менеджери, і менеджери мають заробляти багато, бо є, наприклад, міста, це, зокрема, Одеса, Маріуполь, Кропивницький, де мери міст заробляють від 4 до 6 тисяч гривень. Ну, тобто це навіть нижче, ніж середні зарплати загалом по місту. І ну, це знаю, дуже ненормальна ситуація, коли людина, яка має забезпечувати господарство міста, яка має боротися з корупцією, отримує копійки. Ну, це один з небагатьох випадків, коли активісти, так, антикорупціонери кажуть, що у вас замала зарплата, так, якщо ми говоримо про міських голів в інших обласних центрах. Ну, перейдемо до Тернопільської міської ради, тут ситуація трішки цікавіша. Давайте першу інфографіку щодо об'єктів нерухомості. Скільки хто чим володіє, який в нас там топ-рейтинг. Ну, давай зазначимо, тому що є понад 60 об'єктів нерухомості. Оце в нас лідер, так, з фракції Блоку Петра Порошенка. Розкажи. Це Юрій Смакус. Він задекларував близько 5 тисяч квадратних метрів. Більша частина з цього – це нежитлова нерухомість, тобто адміністративні будівлі, приміщення магазинів і так далі. Також в нього є 10 квартир, одна з яких в Іспанії. І практично всі його квартири задекларовані дружиною його, записані у володінні дружини. Значимо також, що він є забудовником, у нього 33% вкладу в статутний капітал компанії «Добробут», яка будує будинки, і також взагалі підприємств у нього багато, в тому числі також 50% він має з Борівського цегельного заводу, тобто ми можемо пов'язувати таку велику кількість нерухомості його нежитлової власне з підприємницькою діяльністю. Тобто добре, що показав, задекларував. Так, ну, з цієї точки зору ви, напевно, так подивилися. На другому місці у нас також, можливо, прошу ще раз цю інфографіку нам продемонструвати, Галина Гевко. Тут лише три об'єкти, але я бачу, що значна площа, так, якщо ми, в принципі, десь так проаналізуємо. Ну, і тут ми мали одну цікаву історію, я пригадаю з пані Галиною, це Свободівка, власне, що минулого року щось вона не подала всі свої дані до декларації електронної, коли вперше стартувало е-декларування. Що сталося тоді? Як ви відреагували? Тому що була далі перевірка така суттєва. Так, тоді вона не задекларувала доходи чоловіка, тобто вона вказала, що її чоловік займається підприємницькою діяльністю, але в графі про суму доходів вона вказала, що член сім'ї не надав інформацію. Це вона пояснювала так, що коли ми почали тільки аналізувати декларації, ще паперові, вона тоді в нас була в топі найбагатших депутатів, і їй не сподобалося, що от вона найбагатша, як вона сказала, і вона вирішила наступні роки приховувати, так, грубо кажучи, доходи свого чоловіка. Також вони вказали транспортні засоби, дочірні підприємства своїх компаній. Тобто після того НАЗК все перевірило? Після вашого запиту? Так, ми подали звернення в НАЗК про те, що от ми знайшли такі порушення в електронному декларуванні. НАЗК прийняло рішення про проведення повної перевірки декларації. Повна перевірка була проведена. Що було далі, чи вона отримала штраф, чи яку відповідальність, ми наразі не знаємо. Це НАЗК, ми подали запит інформаційний в НАЗК, щоб отримати цю інформацію, поки що чекаємо. Але у 2017-му декларація суттєво змінилася. Абсолютно. Так, у нас є також ця інформація щодо Галини Гевко. Давайте ми подивимося, і ти прокоментуєш, тобто, як змінилися цифри щодо доходів і нерухомості. Так, ось це, власне, на інфографіці те, що вона не задекларувала доходи чоловіка, площа будинку у Тернополі. Якраз от я розкажу, чому вона попала в рейтинг депутатів з найбільшою нерухомістю. Тому що в її чоловіка є 43% власності нежитлового будинку з адміністративно-виробничими будівлями на тисячу, загальна площа цього будинку – 1258 квадратних метрів, а у нього лише 43% з цього будинку.
Також з приводу доходів, дохід зріс практично у 6 разів порівняно з минулим роком, коли чоловіка додала чоловіка, і зараз він склав близько 4,5 мільйонів гривень. Ну, вже якщо ми говоримо про доходи, то що кажуть інші доходи інших депутатів, тому що тут вже пані Галину переплюнули, так, один депутат? Так. Найбільше доходів за 17 рік має Володимир Бліхар, це лідер фракції «Народний контроль». Його доходи складають 4,8 мільйонів. Я зазначу, що його доходи порівняно з 2015 роком дуже зросли. В 2015 році загальний сукупний дохід його сім'ї склав всього 260 тисяч гривень. Тобто за 2 роки практично дуже багато разів. 260 тисяч і 4,8 мільйона. Бачимо таку суттєву різницю. За час депутатства, так. В 2016-му доходи склали 1,3 мільйона, тобто все одно ми бачимо суттєве зростання. Ну, знову ж таки, там але і зараз, пані, наразі в 2017 році практично левова частинка його доходів – це від відчуження транспортних засобів. Вони продали 4 транспортних засобів дружина депутата, в тому числі BMW в них були, BMW X5 і BMW X6, і дружина у 2017 році придбала автомобіль Тесла. Ну, так, власне, дуже відомий електромобіль. Я прошу ще раз показати інфографіку про топ найбільших доходів, щоб ми далі проаналізували. Так, власне, Бліхар, «Народний контроль», далі Галина Гевко, це «Свободівка», пан Нитка Олег, Рецишин Андрій і пан Ків Наталія. Щось далі є ще цікавого по цих депутатах, що можемо акцентувати, тому що ну, за рік заробили тут, щоб ми розуміли, мільйонні суми, так, якщо починається майже 5 мільйонів, далі 4, 2, 1, ну, тобто то всі такі суттєві мільйонери. Ну, значить, доходи Нитки і Грицишина «Самопомочі», вони практично не змінилися. Вони декларували стабільно приблизно однакові суми кожного року. Вони займаються підприємницькою діяльністю. Суттєво змінилися доходи Наталії Паньків. Минулому році вона заробила нижче прожиткового мінімуму. Її доходи складали, це було всього 50 тисяч гривень на рік. Вже цього року її доходи склали 1 мільйон. Це значна сума, і вона відкрила це доходи від підприємницької діяльності лише в липні 2017 року. Вона відкрила приватного підприємця і вже, починаючи з липня, за півроку, можна так сказати, заробила 800 тисяч. Ну, наступна у нас інфографіка про найбільші статки, так? Це можемо вже робити топ найбагатших депутатів. І хто в нас буде тут, також давайте подивимося інфографіку. Ну, ось бачите, ми говорили про пана Бліхаря, про пані Галину Гевко, але вийшло в нас, що пані Яциковська на першому місці. Ну, найбільші статки – це, ще раз скажу, це вклади в банки, це готівкові заощадження, так, готівка вдома, і також вклади в статутні капітали підприємств, якими вони володіють. Ну, якщо говорити по цифрах, я думаю, що наші глядачі чи не встигли помітити, але, власне, це ну, від 6,5 мільйонів гривень, це щодо статків пані Оксани Богданівни Яциковської. Ну і, власне, також тут мільйонні статки, 2,1, ну так, майже всюди більше 2 мільйонів. В депутатів також ви бачите тут фракції. Ну, не знаю, чи вони тут показові, чи не показові, але можемо десь на власний розсуд також проаналізувати. Ну, хочу, аби ми трошки розбавили так депутатів обласної і міської ради щодо того, хто не подав декларації, чи були такі, і яка відповідальність. Якщо ми зараз говоримо не лише про депутатів, тому що ми ж цього року і громадські активісти, і навіть чиновники, так, мої колеги, і я також подавала декларацію, багато хто, можливо, не встиг, забув, не знав, що тут ми можемо чекати і які санкції. Серед депутатів міської обласної ради депутати міської ради подали всі. Серед депутатів обласної ради не подав Сергій Коцемір «Свобода», ще досі декларації його немає. Ми брали в нього 3 квітня коментар. Він казав, що через роботу він в нього не вийшло, він не встиг, але він обіцяв, що до кінця тижня він подасть, і цього не зробив. Ще досі от сьогодні я перевіряла перед ефіром, а декларації на сайті його не було. Також з запізненням подав Василь Градовий з БПП. Він подав 2 квітня. За це йому передбачений, взагалі, за неподання декларації, НАЗК проінформує декларанта, що він не подав. Якщо на протязі 10 днів він це не зробить, то йому може загрожувати кримінальна відповідальність. Ну,
приходимо до обласної ради, і тут в нас є лідер по статках і по доходах, власне, у 17-му році. Це Орест Курило. Давайте подивимося. Це також, тобто, більше 20 мільйонів ми бачимо статки депутата і, власне, дохід близько 4 мільйонів. Чи аналізували, де, звідки і як змінилася доходи цього депутата? Депутат обласної ради, нагадую, фракція «Народний контроль». У нього теж порівняно з 16-м роком нічого не змінилося. Доходи там в межах 100 тисяч гривень і статки також змінилися. Він є засновником компанії «Бучицька агропромтехніка». Він займається нею, і, в принципі, це дуже добре, коли депутати декларують все, що вони мають. Можливо, там хтось каже, ого, це багато, але краще задекларувати все, ніж не показати, ніж щось приховувати, а потім платити штраф, за яка або мати якусь кримінальну відповідальність. Ну, що маємо ще далі? По тих, хто, можливо, найбідніших з обласної ради, і бачу, що є багато, хто володіє дуже великою кількістю землі. Ну, не дивно, тому що в нас в обласній раді є багато аграріїв. Ну, чи є певні цифри щодо землі? Тому що ми не аналізували кількість земельних ділянок в депутатів міської ради. Ну, тут просто ситуація трішки цікавіша, тут багато більше. Так, я бачу, близько 20, є 30 навіть. Якраз депутати від БПП, які є аграріями, вони мають найбільше земельних ділянок. Це Петро Гац, він має 310 гектарів землі, це 17 земельних ділянок. Також Василь Градовий, це 139 гектарів, 12 ділянок. І Юрій Березовський, 39 земельних ділянок, загалом 55 гектарів. Я думаю, що можна було би додати всю землю, яка є в депутатів Тропінської обласної ради, і подивитися, яка ця частина на карті. Я думаю, що ми якось так і зробимо. Якщо буде час, ми ще повернемося до аналізу депутатів, але ми не можемо не згадати про те, що вперше цього року декларації подавали антикорупціонери. Ти також сама декларант. Так, як подавала. Сприйняла ту інформацію, що треба подавати декларацію, і що там вносила? Вносила свої доходи, свою нерухомість. У мене немає так багато землі, як, наприклад, в депутатів деяких і так далі. Сприйняли ми нормально, тому що громадським активістам, в принципі, приховувати немає, що ми подаємо регулярно звіти і в податкову про свої доходи. І коли ми вимагаємо від депутатів і чиновників прозорості, то, відповідно, ми самі маємо бути прозорими та відкритими. Проте, я вважаю, що декларування для активістів – це погано, тому що вже зараз ми знаємо багато історій, коли через декларації намагаються вплинути на активістів, коли вишукують того, там чого немає просто, коли маніпулюють фактами, і це насправді погано. Обіцяли скасувати, Петро Порошенко говорив про те, що так скасуємо, але бачимо, Верховна Рада це не проголосували за, власне, цей його законопроект. Давайте ми ще подивимося, що кажуть інші антикорупціонери Тернопільщини, яким довелося декларувати свої доходи. Це, власне, ну, тобто не так багато цих організацій, тому що там є певні критерії, вони мають освоювати гранти, так, і, власне, займатися антикорупційною діяльністю, тобто це на Тернопіль ще є Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» і Тернопільський центр реформ, центр моніторингу і аналітики. Давайте почуємо, що кажуть ці активісти, чи вони декларували свої доходи. На своєму прикладі показати цю абсурдність, тому що е-декларування передбачало якраз декларування держслужбовців. А в чому проблема була? В тому, що держслужбовцям заборонено займатися бізнесом. А я займаюся бізнесом. Я завжди запитував людей і говорив до них, як ви будете відділяти гроші, які в моєму бізнесі, які я можу в будь-який момент витягнути і купити собі щось, від тих, які ви собі придумали, що я там якимось неправильним шляхом їх нажив через свою громадську діяльність. І відповіді ніколи не отримував. Тепер я задекларував все своє майно і порахував приблизний оборот свого бізнесу за рік. Це абсурд, коли громадські активісти подають декларації. По-перше, це, що я вам кажу. А по-друге, проблема найбільша в тому, що ми переживали, що грантодавці не захочуть підставляти самих громадських активістів тим, кому вони дають гроші боротися з корупцією. Чому? По-перше, громадські активісти, вони не розпоряджаються бюджетом. Раз. По-друге, ми отримуємо грантові кошти з бюджету інших країн і сплачуємо податки з своїх зарплат, ті, хто отримує. Вже ми сплачуємо зразу ж в бюджет України. Це два. І третє, це, що ми завжди говоримо, звіт перед грантодавцем набагато
крутіший і сильніший, і це набагато тяжче здати, чим декларування чи проста декларація в державі. Ми кожного року і цього року знову публікуємо свої видатки на Автомайдан на своєму сайті, бо можна догадуватися, я завжди кажу, з чого живуть громадські активісти Автомайдан, можна зайти просто до нас на сайт і прочитати раз в рік. І ну, це абсурд. Але хотіла держава, і нас підводили постійно, що от громадськість не хоче, громадськість боїться. Ні, ми не боїмося, я подав, і деякі колеги, мої правління Автомайдану майже все подало. І моя дружина навіть згодилась подати, хоч могла не подавати, тобто не сказати, що вона відмовляється подати свої дані. У вас у декларації десятки тисяч доларів і євро. Абсолютно правильно. Ну, чи не критикували, хтось не запитував звідки? Хтось, можливо, ще нам... Ні, критикували і запитували. Коли я їм пояснив, насправді дуже просто. Я займаюся таким бізнесом, який сам товар дуже багато грошей коштує. Я вважаю, що це була однією з великих помилок теперішнього уряду, в тому числі і адміністрації президента, і самого президента, щодо електронних декларацій для громадських активістів, особливо тих, які займаються антикорупцією, адже ми чудово знаємо, що відколи президент став на свій пост, він декларував такі меседжі по боротьбі з корупцією, про те, що його апарат, його адміністрація, його партія будуть боротися з цією корупцією. Ми сумлінно подали ці декларації, хоча моя позиція, що це є негативно для теперішньої влади в той час, коли навпаки потрібно боротися з корупцією. Для прикладу, Міністерство внутрішніх справ Чехії, ми їздили також по одному з громадських проєктів у Чехію. Міністерство внутрішніх справ Чехії надає громадським активістам навпаки гранти для того, щоб вони боролися з корупцією, виявляли її, шукали її в органах місцевого самоврядування, в органах поліції і в органах внутрішніх справ. І тут, мені здається, мало би бути навпаки стимулювання боротися з корупцією для громадських активістів, а не навпаки обмеження. Особливо, коли перші роз'яснення НАЗК стосовно цього законопроекту, цього пункту, там було навіть те, що навіть прибиральниці, які прибирали під час заходів антикорупційних, повинні теж були подавати декларацію. Хоча вже в останньому роз'ясненні НАЗК цей пункт відмінили, тобто що підрядники не зобов'язані декларувати. Ось. І для моєї думки, таким чином це свого роду тиск на громадянське суспільство для того, щоб обмежити велику кількість громадських активістів боротися з корупцією. Ну, власне, ці антикорупціонери, які щойно розповідали про те, чи задекларували вони свої доходи, ми подивилися декларації. Ну, зовсім мало доходів декларує Василь Томчишин. Ну, лише те, що він працює підприємцем, так, і також є заступником генерального директора товариства «Агропродсервіс». Щодо Ігоря Васильєва, то це значні суми, ну, тобто 54 тисячі євро, 45 тисяч доларів і 155 тисяч гривень. Також ну, в рамках тисяч доларів і євро декларує дружина. Але відкрили свої доходи, так, тому що відкриті, кажуть, так пояснили. Хочу запитати щодо того, чи має рацію наш спікер щодо того, грантові кошти, так, набагато ретельніше доводиться вам декларувати і розписувати, на що ви їх витрачаєте, ніж потім вносити в декларацію. Тобто там навіть кілька гривень в кишеню не сховаєш. Однозначно, антикорупційні організації регулярно, наша організація, зокрема, регулярно проводить фінансовий аудит, міжнародний фінансовий аудит проводиться, і за грантові кошти звітуються і перед донорами, і там вимоги до звітування досить серйозні. У своїй декларації точно ніяк не забереш, так, тому що там звіт є набагато серйозніший. Маємо ще кілька хвилин, хочу запитати про найбідніших депутатів Тернопільської чи міської, чи обласної ради, про що встигнемо сказати. Чи є такі, які взагалі нічого не заробляють, нічого, нічим не володіють? Є депутати, які заробили нижче за прожитковий мінімум, тобто прожитковий мінімум станом на грудень 17-го року складав нас 1700 гривень. І вони ще менше заробили? Вони ще менше заробили в місяць, так. Це серед депутатів міської ради, це Юрій Штопко, депутат від «Самопомочі», та новообрані депутати Стукало та Костюк, від «Свободи», які зайшли досить нещодавно в міську раду.
Також серед депутатів обласної ради троє депутатів теж свободівців. Це Андрій Василишин, Ігор Баконь та Чашка Василь, який теж зайшов доволі нещодавно замість Наталії Турецької, яка замінила Володимира Стаюру. Буде дуже цікаво подивитися потім їхні декларації у 18-му, за 18-й рік. І, власне, також є ті, які не мають безхатченки, так можна назвати, що не мають об'єктів нерухомості. Це троє депутатів – Артемович, Радьква та Торожнюк з міської ради, та Інна Вовчок і Олег Любінський з обласної ради. Тобто це, за вашими даними, вони не мають житла. Так, це не обов'язково має бути житло власності. Ми наголошуємо на тому, що, і НАЗК наголошує на тому, що депутати мають декларувати всі об'єкти нерухомості в будь-якому праві користування. Навіть якщо це оренда, або там вони говорять, що живуть у тещі, вони це теж мають декларувати. Просто зазначається безоплатне право користування. Так, ну в мене було питання до того, тому що я також так живу, думала, чи треба декларувати, чи не треба. Але знаю, що треба вже, і сьогодні ще раз підтвердили, що так треба. Ну що ж, детальніше, так, в кого зацікавила інформація, звичайно, вся є у відкритому доступі на сайті НАЗК. Якщо цікавий конкретний депутат чи чиновник, можете переглянути. Я думаю, що ефір був вам корисний. Зустрінемося завтра о цій порі. Кажу вам до побачення і на все добре.